Є гарна дорога, а значить є життя у будь-якому регіоні. На 2020 рік в Україні заплановане велике будівництво. Влада прагне відновити рекордну за часи незалежності України кількість доріг – понад 6 тисяч кілометрів. Зокрема, більше ніж 4 тисячі державного значення та 2,5 тисячі місцевого. В планах і реконструкції мостів. Для наочності масштабів відстань від Києва до Одеси складає 484 кілометри. Тобто 6,5 тисяч кілометрів – це 13 таких відстаней. Це без перебільшення наполеонівські плани. Щоб реалізувати таке масштабне будівництво, уряд запланував виділити близько 113 мільярдів гривень. Однак завдання на місцях виконуються не так оперативно. Ще на початку 2020-го Сумщина потрапила до переліку трьох областей-аутсайдерів, які, за словами прем'єра, гальмують велике будівництво. Кілька місяців наша область не могла подати план будівництва та реконструкції доріг. Ми зіштовхуємося з тими проблемами, що усі ті органи, які ми утримуємо, є багато державних органів, органів місцевого самоврядування, їх суб'єктів, які повинні займатися розвитком цього напряму, своєчасно вживати заходів щодо будівництва, ремонту дорожньої інфраструктури, то ми бачимо, що ці функції вони виконуються неналежним чином. Ми сплачуємо податки своєчасно, але якщо ми візьмемо хронологію навіть цього року, то вже в березні місяці по Західній Україні поїхали асфальтоукладачі і вже в повній мірі будувалися нові шляхи. Внаслідок таких зволікань, насамперед з боку державного підприємства «Дороги Сумщини», державні закупівлі в регіоні почались із значним запізненням. Минулого року основна частина тендерів щодо ремонту і будівництва місцевих доріг була проведена ще у квітні-травні. У 2020-му тендерні процедури лише почались, а тривати можуть більше місяця. Взагалі їх, ну скажімо так, доля вона невідома, оскільки заходять достатньо сумнівні підрядники, які, ну, по-перше, не зрозуміло, звідки вони, по-друге, нема такого чіткого підтвердження наявності у них власної техніки, достатньої кількості для виконання цих робіт робочої сили. І в такому випадку, ну, це може стати такою значною загрозою взагалі виконання робіт. А ми цього не хочемо, бо всі ми знаємо, як відноситься і громадськість, і державні органи до того, коли починається виконання робіт вже восени, жовтень, листопад, ну всі бачили ці ролики на Ютубі і на інших джерелах, коли в дощ, в сніг укладають асфальт, це ненормально, потрібно взагалі завжди дотримуватися технології. Так, на початку червня увагу центральних ЗМІ та Всеукраїнської дорожньої асоціації привернула саме прозорість проведення дорожніх закупівель на Сумщині, безпосередньо по дорогах місцевого значення. Коли до аукціону не були допущені декілька місцевих дорожніх компаній, які мають більш ніж 20-річний досвід дорожнього будівництва на Сумщині, а перевагу надали підприємствам без досвіду та виробничої бази. На сьогодні за рейтинговими показниками Сумщина входить до 7 областей України з найгіршими дорогами. Понад 40% дорожнього покриття області в критичному стані. Найкраща статистика і по мостових переходах. Понад 70% мостів Сумщини, а їх більше півтисячі, на дорогах державного та місцевого значення, не враховуючи комунальних, перебувають в аварійному стані та становлять загрозу безпеці дорожнього руху. Мы можем как бы обратить внимание на данный мост, который находится на улице Привокзальной. Этот мост уже порядка 10 лет находится в аварийном состоянии, который тоже как бы необходимо ему как бы срочный ремонт. Иначе что? Ну, иначе может он в дальнейшем как бы не выдержать такой поток машин. Иначе это может как бы привести к каким-то трагическим исходам. Міст на КРЗ, як називають його сумчани, неодноразово потрапляв у дописи містян у соцмережах, писали про нього місцеві журналісти, демонструючи фото і відеофакти аварійного стану споруди. Та, як кажуть, віз і нині там. Не потрібно ли ремонтувати цей міст? Звісно, треба. Не страшно от ходити? Говорять, що він аварійний. Ну, я тут не часто ходжу, може і страшно. Да. Там страшно дуже. Смотреть туди страшно. Це при тому, що є компанії, що вміють будувати і відповідають за якість своїх робіт. На протяжении 40 лет наша компания занимается ремонтом мостов по Сумской области, а также городу Сумы. На данный момент ведутся такие крупные объекты, как объект Климентова, это реконструкция мостового перехода. После как бы, окончания мы можем давать на него гарантию смело 50 лет эксплуатации. Также мы можем параллельно выполнять ремонт объектов. В основном порядка 10-15 объектов мы можем ремонтировать за строительный сезон.
Суми Мостобуд, як і компанія Road Construction, входить до групи компаній RGM Group – об'єднання трьох підприємств, яким можна довірити повний цикл дорожньо-будівельних робіт, починаючи від проєктування доріг та мостів і закінчуючи введенням їх в експлуатацію. З гарантованим використанням якісних сертифікованих матеріалів та професіоналізмом фахівців на кожному етапі роботи. Наша компанія, вона насправді може бути корисною у повному спектрі будівництва, ремонту та утримання доріг, послуг з цього напряму. Ми надаємо всі ці послуги, у нас є свої співробітники, у нас своя власна техніка, власне обладнання, продукція власного виробництва, яку ми можемо виготовляти, підтверджуючи її якість. Вона вже неодноразово була підтверджена незалежними лабораторіями. Ми весь цей спектр послуг можемо закрити повністю, без залучення якихось там додаткових підрядників. Виробничі потужності RGM Group представлені одразу кількома сучасними технологічними автоматизованими лініями. Бетонно-розчинний вузол, що дозволяє отримувати великий обсяг суміші і всі потрібні марки бетону. Найсучасніший навіть в рамках всієї України асфальтобетонний завод та високопродуктивне підприємство з виробництва тротуарної плитки. В компанії дають 10 років гарантії на дорожнє покриття та 50 років після реконструкції мостових переходів. Капітальний ремонт провулку Чугуївського у Сумах, укладання тротуарної плитки в сквері біля будівельного коледжу на вулиці Набережній річки Стрілки, Ілінській, Петропавлівській. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Криничній від Прокоф'єва до вулиці Міхновського. Дана дорога була в жахливому стані. Тут дуже трудно було проїхати на автомобілі. Ми розробили проєкт, наша організація розробила проєкт. Згідно цього проєкту виконали будівельні роботи. Було виконані роботи по влаштуванню тротуарів, також були виконані роботи по влаштуванню основного проїзду. На даний час ми бачимо, що дорога знаходиться в гарному стані. Люди, місцеві жителі нею користуються, проїзд забезпечений. Якість наших робіт в першу чергу визначають їхні користувачі, замовники, також незалежна лабораторія, яка випробовує всі матеріали, стежить за технологією виконання робіт. Крім професійних висновків, якість виконаних робіт оцінили і жителі мікрорайону, навіть найменші. Неудобно було, грязь була большая, тому що там було все розкидано, було некрасиво ще плюс. Сьогодні отлично. Вот з тих пор ми ходимо в школу, вже в школу не такою дорогою. Тобто ми тоді приходили в школу в грязних ботинках, а вот теперь уже постоянно очень. Тротуары, да, тротуары, спасибо, конечно, это очень удобно. Ребенок на самокате покатается и ходить удобно. Тут яма была, машины постоянно в яму въезжали, в лужу. Так что дорога лучше стала. С тротуаром удобнее, да? Да, с тротуаром удобнее, но пешеходного перехода это основная проблема. Всем не хватает, да. Однозначно за последнее время состояние тротуаров лучше стало. И дорога вот эта, которую сделали, потому что летом это безумная пыль в весенний и после весенний и осенний период. А здесь большая лужа, где застряют постоянно машины, теряют номера. То это однозначно лучше стало. Попри всі загрози, відновлення українських доріг триває. Будівництво розпочалось приблизно на 40% проєктів у державі, які заплановані на цей рік. Сумські ж підприємства, на жаль, завантажені роботою мінімально. На даний момент основні об'єкти, які ми виконуємо, це автомобільна дорога Батурин-Конотоп-Суми. Там дві ділянки по 2,5 кілометри. Також були виконані роботи в місті Тростянець. Були виконані роботи по влаштуванню асфальтобетонних шарів на трьох вулицях. Дані ділянки ми плануємо здати згідно календарного графіку, який наданий замовнику. На даних ділянках влаштовується вирівнюючий шар із ЩПС, щебенево-піщаних матеріалів, також два шари асфальтобетону товщиною 10 см типу А крупнозернистий і товщиною 5 см щеми А20. Взагалі на даний час ми не завантажені в певній мірі роботами на рік, оскільки тендерні процедури лише починають проводити. Ми взагалі від тих планів, які ми ставили собі на початку цього року, ми виконали лише 20%.
У RGM Group понад 200 кваліфікованих працівників, більше 100 одиниць спецтехніки. За 2019 та першу половину 2020 року компанії сплатили понад 10 мільйонів гривень податків, що наповнили в тому числі місцевий бюджет. Натомість цьогоріч ДП «Дороги Сумщини» активно усуває ці компанії від участі у тендерах. Дорожній фонд поповнюється, гроші є. Завдяки децентралізації органи місцевого самоврядування отримали дуже багато коштів. І ці кошти треба використовувати. Звичайно, що є не лише дороги, є лікарні, наука, освіта, інші напрями. Але й дороги, не буде доріг, сюди не прийде жоден інвестор. Ми завжди відповідаємо за свою якість і не хочемо цього. Ми хочемо, щоб усі ці тендерні процедури вони проводилися відкрито, чесно, прозоро. І одне з найголовніших чинників – своєчасно. Для того, щоб ми могли реалізувати весь свій потенціал і зробити безпечне пересування людей та вантажів територією нашої країни, підсилюючи економіку.